Їх обожнює чи не кожен. Кавуни рясніють на прилавках закарпатських ринків. Однак застоюються тут довго, бо ж охочих купити цього року мало. Абсолютно нема торгівлі. Абсолютно. Людей нема, грошей людей нема. Торгівля ужасна, люди важкі такі, що треба помішати. А це і не дивно. Ціна цьогорічного кавуна мало кого радує. 30 гривень за кілограм, хоч він вже має бути дорожчий, 35. Азербайджан, Греція, Туреччина, Єгипет. Звідки тільки не везуть цього року соковиту ягоду. Улюблений херсонський кавун нині буквально в окупації. Тому продавці виходять на ринок з імпортним. Але, як виявляється, вирощують кавуни і тут, на Закарпатті. Їдемо до смугастого поля на Берегівщині. Нас зустрічає аграрій пан Іштван. Тут на 2 гектарах поля кавуни посадив 3 роки тому. Перший рік не так вийшло, як би я хотів. Ну, другий рік вже більш-менш вже було урожайності 78 тонн. Так, із 2 гектари. Так що, а цього року видите, що то ж саме є. Лише тепер немножко жарання. Підходящий, піщаний. Кавун любить вологу, тому обладнав для нього крапельну систему поливу. Я поливаю, звісно, і центральна є магістраль. І поливаю на 2 частини. Один гектар поливаю перший раз, потім другий гектар другий раз. Капельна лента тут. Тут капельна лента і капає отут по кожному ряду. Працює на полі цілий рік. Підготовка ґрунту, розсадки, удобрення, боротьба з бур'яном. І має на полі кілька сортів смугастиків. Хизується вирощеним. Цей можна зривати. Ого, скільки там кілограм. І звучить, як барабан. Витягнутий барабан. То значить здоровий. Вирощує закарпатський кавун за херсонською технологією, тому за смаком він не поступляється. Прошу, любіть і жалувати. Продає кавун оптом. Покупців, каже, вистачає, але купують переважно закарпатці. Каже, Україну кавуном зі свого поля прогодувати не може. Десь 2 гектари – то мало, знаєте. Це тільки в районі, хоча б в районі. І топливо подорожалося, і ціни подорожалися, і пленка подорожалася, капельна система подорожалася, подорожалися. Я би хотів, щоб було 5 гривень кілограм, і то ми були тепер в такому ситуації, якби тепер продаємо хоча б 25 гривень. А ось це ринок в Мукачеві. Тут вже продають берегівську ягоду. Продавці розповідають, чому закарпатський кавун краще імпорту. Кавун, звісно, привозний, він трошки відрізняється смаковими якостями від місцевого кавуна. Чим? Той їде 3-4 сутки і він їде в температурному режимі в холодильнику. То цей кавун іде місцевий, свіжо накатаний, в нього вкусові якості набагато кращі, ніж того. Але закарпатці вірять, що вже ближчим часом на прилавках з'явиться знову їх улюблений херсонський смугастик.